Необґрунтована антибактеріальна терапія при гострих запальних захворювань глотки лишається актуальною медичною проблемою. Тому пропоную вам розглянути алгоритм експрес-діагностики стрептококового тонзиліту з використанням цитотест STREP-A. Нагадую, що згідно міжнародної класифікації хвороб 10-ї версії, гострий тонзиліт класифікується на стрептококовий тонзиліт, гострий тонзиліт викликаний іншими уточненими збудниками. Даний діагноз ми встановлюємо тоді, коли нам відомий інфекційний агент, і це не стрептокок, і гострий тонзиліт неуточнений. Варто зазначити, що гострий тонзиліт – це переважно вірусне захворювання. В 75-95% випадків гострий тонзиліт викликається вірусними агентами. Як головний бактеріальний збудник гострого тонзиліту потрібно розглядати бета-гемолітичний стрептокок групи А. Саме він викликає 15-30% гострих тонзилітів у дітей і 5-10% гострих тонзилітів у дорослих. Чи можливо клінічно провести ДІВ-діагноз між вірусним і бактеріальним тонзилітом? Саме з цією метою для пацієнта з провідним симптомом біль в горлі без гострої задишки були розроблені певні шкали. Найбільш відомою є шкала Макайзека, яка включає декілька критеріїв, за кожен з яких присвоюється 1 бал, а також враховує вік пацієнта. Це такі критерії, як температура тіла вище 38 градусів, відсутність кашлю, бо наявність кашлю і нежиттю свідчить про ураження слизової оболонки респіраторного тракту, що характерно для більшості вірусів і не характерно для бета-гемолітичного стрептококу групи А. Збільшення шийних лімфатичних вузлів, збільшення гіперемія або наліт на мигдаликах. І вік 3-14 років, коли найбільш часто зустрічаються стрептококові ураження глотки, також дає 1 бал. Вік 15-44 роки – 0 балів і старше 45 років – мінус 1 бал. В залежності від суми отриманих балів, лікар обирає різну тактику. Якщо пацієнт набирає від мінус 1 до 3 балів, існує висока ймовірність вірусного тонзиліту. І за умов сприятливого самостійного перебігу такому пацієнту не потрібно проводити бактеріологічне обстеження. Воно проводиться лише за умов відсутності покращення після призначеного симптоматичного лікування, при значній тяжкості хвороби або при односторонньому ураженні. В інших випадках призначається рекомендована симптоматична терапія нестероїдними протизапальними препаратами, місцевими і за потреби системними, протягом 2-3 днів. Якщо пацієнт набирає від 3 до 5 балів за шкалою Макайзека, існує висока ймовірність бактеріального тонзиліту. В таких випадках обов'язковим є проведення бактеріологічного обстеження. Золотим стандартом бактеріологічного обстеження лишається культуральний метод, але його значним недоліком є тривалий час очікування результатів, що впливає на призначення лікування. При гострому тонзиліті антибактеріальна терапія призначається лише у випадку верифікації бета-гемолітичного стрептококу групи А. При відсутності верифікації бета-гемолітичного стрептококу групи А необхідно застосовувати методику відкладеного призначення антибактеріальної терапії, яка полягає у призначенні симптоматичного лікування нестероїдними протизапальними препаратами протягом 2-3 днів. Така тактика антибактеріальної терапії пов'язана з тим, що для кожної суми балів за шкалою Макайзека порахована ймовірність виявлення бета-гемолітичного стрептококу у мазку із зіва. І я звертаю вашу увагу, що для 4-5 балів за шкалою Макайзека ця ймовірність складає лише 50%. А це означає, що половина всіх випадків яскравих гострих тонзилітів, що супроводжуються фібрильною гарячкою, лімфаденітом та нальотами на мигдаликах, все рівно мають вірусну природу. Тому антибактеріальна терапія при гострому тонзиліті призначається лише у випадку верифікації бета-гемолітичного стрептококу. Пропоную більш детально розглянути методику діагностики стрептококової ангіни за допомогою швидкого тесту цитотест STREP-A від компанії Pharmasco.
Тест є швидким імунохроматографічним аналізом для якісного виявлення антигенів стрептококу групи А у мазках із ЗІВА з метою експрес-діагностики стрептококового аналізу. Це типовий імунохімічний аналіз, заснований на реакції антиген-антитіло. На тестовій лінії нанесені специфічні антитіла, які зв'язуються з антигенами стрептококу, якщо ті наявні в зразках, що призводить до забарвлення лінії. Тест відноситься до високочутливих та високоспецифічних. Його чутливість складає 95%, а специфічних досягає 97% в порівнянні з культуральним методом. Значною перевагою даного тесту є відсутність перехресної реакції з іншими мікроорганізмами. І що особливо важливо, з іншими стрептококами, які є представниками нормальної мікрофлори ротоглотки людини. Кожен тестовий набір включає тест касету у фольговому блістері, на малюнку вона представлена без блістера, екстракційний реагент 1 блідорожевого кольору у флакончику з червоним ковпачком, екстракційний реагент 2 безбарвний в флакончику з білим ковпачком, пробірка, наконечник піпетка, стерильний тампон, шпатель і детальна інструкція. Як і будь-які інші імунохроматографічні тести, даний тест вимагає певного температурного режиму. Він повинен проводитись за температурою від 15 до 30 градусів. Може зберігатися при кімнатній температурі. Якщо тест зберігався у температурі нижче 15 градусів, необхідно, щоб він полежав при кімнатній температурі протягом 30-60 хвилин. Перед проведенням тестування необхідно дістати тест-касету з упаковки і покласти її на чисту, суху, рівну поверхню. Найкращий результат можна отримати при проведенні тестування одразу після відкриття упаковки. Необхідно додати 4 повні краплі екстракційного реагенту 1 в пробірку. В ту саму пробірку додаємо 4 повні краплі екстракційного реагенту 2 і змішуємо суміш, обережно обертаючи пробірку. Після додавання екстракційного реагенту 2 рідина змінює колір з блідорожевого через прозорий на блідо-жовтий. Далі пробірку для зручності можна вставити в спеціальний отвір у правому верхньому кутку картонної упаковки. Після цього ми проводимо забір матеріалу. Лівою рукою за допомогою шпателя язик міцно притискається до дна порожнини рота. Правою, обережно, не торкаючись язика та слизової оболонки ротової порожнини, необхідно підвести стерильний тампон до мигдалика. Якщо у пацієнта наявний наліт, то мазок проводиться по поверхні мигдалика в ділянці нальоту. Якщо у пацієнта відсутній нальот, то мазок проводиться в наступній послідовності. Спочатку проводиться мазок з передньої піднебінної дужки, далі з зівної поверхні мигдалика і з задньої стінки глотки. Після цього тампон обережно витягається з ротової порожнини. Якщо є потреба, однією стороною даного тампона ми можемо провести посів на поживне середовище. Після цього тампон з досліджуваним матеріалом поміщається в пробірку і енергійно обертається в пробірці 15 разів. Залишається в пробірці на 1 хвилину. Далі, стискаючи пробірку, вона зроблена з м'якого пластика, ми обережно витискаємо рідину з тампона, щоб якомога більше рідини лишилося в пробірці, і виймаємо тампон. Вдягаємо наконечник піпетку на пробірку і якнайшвидше додаємо 3 краплі отриманого розчину в лунку для внесення зразку на тест-касеті, яка помічена латинською літерою «С». І починаємо відлік часу. Якщо є потреба, ми можемо відкласти проведення тестування. Для цього необхідно тампон помістити в стерильну пробірку і зберігати при кімнатній температурі протягом 8 годин або при температурі 2-8 градусів протягом 72 годин. Не забуваємо, що якщо ми охолоджували тампон, то перед проведенням тестування він повинен знаходитись при кімнатній температурі деякий час. Інтерпретацію результатів проводимо на 5-й хвилині. Наявність 2 забарвлених ліній будь-якої яскравості розцінюється як позитивний результат. Тобто в зразку наявні антигени бета-гемолітичного стрептококу групи А, що дає нам підстави для призначення антибактеріальної терапії.
Якщо наявна лише одна контрольна лінія, результат тесту розцінюється як негативний. В зразках відсутні антигени бета-гемолітичного стрептококу групи А. Якщо лінії відсутні повністю або наявна лише тестова лінія, даний тест розцінюється як недійсний. Найчастіше це зустрічається при недостатній кількості екстракційної рідини. Таким чином, ідентифікація бета-гемолітичного стрептококу і подальше призначення антибактеріальної терапії важлива для зменшення ризику інфекційних і аутоімунних постстрептококових ускладнень, для швидкого усунення інтенсивності і тривалості симптомів, а також для запобігання розповсюдження інфекції. Виключення стрептококової етіології дозволяє мінімізувати наслідки необґрунтованого призначення антибіотиків, і це стосується не лише побічних ефектів, а й профілактики розвитку антибактеріальної резистентності, а також зменшити вартість лікування. Великою перевагою експрес-тестів є візуалізація результатів дослідження для пацієнтів і, що особливо важливо, для батьків пацієнтів, що гарантовано збільшує комплаєнс та підвищує довіру пацієнта до лікаря.